Антоніта показує знищений прильотом російського снаряду свій будинок в селі Шевченко Котляревського старостинського округу Шевченківської громади. Пригадує, у ту страшну ніч думала, що загине. Ну, момент прильоту була в домі. Це було час 20 ночі, 20... ой, 16 апреля 22 второй Ну от, спала там на кроваті, встала сюди, тут у мене все було, Думаю, лікарство вип'ю. Гахнула, вот сюда, вот прямо, У мене побита вся голова, я вся побита цими камнями. Очнулась на свіст. Только я не могла понять, що свистело. Коротше, уши ось вот так вот, как будто пробиті, були контузия, чи що тут взорвалося, или конвектор, чи или що, я ж не знаю, що взор. І мене викинуло на улицу, на цемент, на крылечко. То викинула мене туди, і я на четвереньках полізла до калітки до вулиці, долезла, доповзла голобоса. Син Антоніди допоміг зібрати та подати документи за програмою «Є відновлення. Розповідає, за зруйнований будинок отримала житловий сертифікат на суму 1 мільйон 72 тисячі гривень. Сказали, які документи. Ну, більше всього мене шокувало, чи я. Не судима. Ну, собрали все документы, подали, э, ждали очень долго ответа. Документы на вот эту разбитую хату делала все документы новые электронный паспорт. Ой. Короче, БТИ было, все, все службы. Теперь уже документы все собрали. До нотариуса, на, новые эти, на новую квартиру опять все по новой. Но ничего, это не страшно. Оно да. почти все сделано. Только что, когда человек покупает дом, оно все со счета на счет деньги. А это через ДИЮ. воно провірялась і Києвом і ким хочеш. Найбільше житлових сертифікатів за програмою є відновлення. Отримали в Миколаївській, Шевченківській, Первомайській та Галіцинівській громадах. Розповідає Євген Скарлат, заступник начальника управління містобудування та архітектури Миколаївської обласної військової адміністрації. В Миколаївській області всього подали заяви на отримання компенсації 753 громадянина, які втратили житло внаслідок військової агресії і Наразі комісіями в області розглянута та позитивно затверджено 231 заяву, 231 сім'я отримують сертифікати. Зараз загальна сума, на яку ці сертифікати виписано, це 302 мільйони, близько 302 мільйонів. Сума компенсації вираховується з площі знищеного майна, з площі та вартості будівництва нового житла. Говорить Євген Скарлат, Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.